10-та година ми знаходимося біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи. У ці хвилини тут розпочинається вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Вшанування розпочалось з панахиди. Після того відбулася хвилина мовчання. Це Сергій Антібор, ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Каже, у Чорнобильській зоні працював близько року. Робили спецбатальйон ГАІ, я тоді в Державтоінспекції працював. І 8 червня я туди поїхав. Наше завдання було безперешкодна доставка транспорту грузів, вантажів на Чорнобильську станцію. Ну, і звідти вивозити техніку, вивіз техніки зараженої звідти. Разом із Сергієм Антібором у ліквідації наслідків аварії участь брав його колега по службі Богдан Михальчук. Він був у Чорнобилі місяць. Перші роки, я думав, що взагалі не вижив. На перше це почався желудок, почалися зразу язви. Коли ми приїхали в зону, у нас харчування ніякого не було, нам давали сухий пайок. Уявляєте, ми їхали на 10 годин в зону, зміну, і цю консерву треба було відкривати руками, і цей хліб сухий їсти. Голова обласної організації «Союз Чорнобиль України» Олександр Деркач розповів, як держава нині підтримує ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Чорнобильці отримують пенсію від 1654 і трошечки більше. Майже всі рішення судів, які стосуються пенсійного забезпечення пільгових категорій населення, на жаль, вони зараз не виконують. Це є проблема держави, це проблема попередньої влади. І ми дуже маємо велику надію, що зараз це буде вирішено. До пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи гірлянду пам'яті покладають військовослужбовці 44-ї окремої артилерійської бригади. Після того квіти кладуть представники влади та громадськість міста. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.